Це кадри з камери відеоспостереження на фасаді лікарні швидкої допомоги. Вони зняті 15 грудня. Арсена Будія вивозять з лікарні. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, лікарі заборонили перевозити Арсена Будія з медзакладу в ізолятор тимчасового тримання та проводити слідчі дії. Слідчі мали наступним кроком обрати йому міру запобіжного заходу. Проте вони цього не змогли зробити, оскільки лікарі заборонили проводити будь-які слідчі дії з цим чоловіком, оскільки вони стверджували, що в нього є значні переломи, він знаходиться в реанімації. Видали працівникам поліції довідку про те, що його транспортувати в суд не можна, а суд обирає відповідну міру запобіжного заходу і, відповідно, не можна його отримати в умовах ІТТ або СІЗО. 12 грудня лікар-травматолог, який лікував Арсена Будія Андрій Козовик, розповів, у якому стані пацієнт. Було проведено оперативні втручання, це було проведено металоостеосинтез апаратом зовнішньої фіксації плеча, тобто це такий тимчасовий метод фіксації переломів, а також проведено хірургічну обробку такої масивної великої рани на кисті і також фіксацію переломів кісток кисті. Того ж дня Арсен Будій прокоментував аварію нашим кореспондентам. Жалко за близьких, ні, там якихось, бо це погодні умови, це більше не моя вина, розумієте. Ну, моральна давка більше. А так, то що тіло зростеться, надіємося. За версією поліцейських, Арсен Будій може бути в Італії, повідомив Сергій Крета. Деталі про його місце перебування можна анонімно повідомити в слідче управління Нацполіції в області за телефонами 067 935 49 11 або 067 494 82 03. Тарас Бурак, новини на Суспільному, Тернопіль.